широкому по світу, загубив він слід. На Івана накупала. 70-річна Марія Лук'янська розповідає, знає більше 5 пісень до Івана Купала. Вінки жінка плете другий рік поспіль. Ми продовжуємо ту традицію, підтримуємо. І подобається, бо ми от зібралися самі такі люди старшого віку. Ми поговоримо, поспілкуємося, пускаємо віночки на воду і нам легше. Євгенія Райфурбарська каже, на свято плете вінок із лікувальних рослин. Потім його засушує і вішає вдома. Розповідає, робить це з 17 років. Дівчина, яка сплела віночок, вона мала оберіг вже тоді на життя. Вона мала, вроді то як хлопці, то вона мала притягу для хлопців, розумієте? Що той віночок не тільки лікувальний, він ще й притягуючий, він ще притягував хлопців. Після того, як жінки сплели вінки, водять хороводи. Настояла там дівчина, стояла. А далі пускають вінки на воду. Працівниця терцентру Марія Бісовська каже, такий захід до Івана Купала організовує четвертий рік поспіль. Для того, щоб люди себе почували комфортно, перебуваючи на пенсії, ми організовуємо різні для них заходи, в тому числі от такі заходи, як сьогодні. Такий розважальний захід, захід, який дає можливість людям згадати свою молодість, розповісти різні історії своєї молодості. Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.